attention here. Watch this spot. Чоха, ну це бронік чіткий, скільки по мені вже гасили, а я... О, тут чуваки! Опа! Вальнув одного. Іду. О, мене положили, блять, пацани, положили. Ау. Він свого буде піднімати, бо я одного положив. Біжіть, блять. Піднімай. Я снаружи, що нікого не пішу. Він так прям... підняв?
Хильнусь быстренько. Спині. Це солдат вийшов. Даун. Одного тут дауну. За стенкой був. Тут двоє, одного положив. Помагай, помагай, помагай. Що я? Він мене збив. Він тут. Він скользить. О, тут. Go see what good stuff they've got stashed. Watch out here. Enemy here! Є, красавчик, красавчик. Це... Фух. То сейф откройте там. Тут кто-то есть или что за помехи? Да, нас спойлять. Чую, бегает кто-то. Сюда забегают, да. Я ні разу не просто я за ним просто вів приціл і ні разу не попав. Це двоє. Так, о, просто. Чувак, якби я міг мати від тебе дітей, я б хотів їх. Влад, ти коли стріляв?